На підозрі у зраді викрили підполковника податкової міліції. Як з'ясувалось, він сприяв терористичній організації, так званій Донецькій Народній Республіці. Посадовець тривалий час копіював та передавав її членам інформацію, яка оброблялася в системі Державної фіскальної служби, а зокрема й ту, що стосувалася державної таємниці. Зазначена інформація стосувалася відомостей щодо працівників правоохоронних та розвідувальних органів України. Проведення зазначеними організаціями закупівлі, стану виконання державного оборонного замовлення, іншої стратегічно важливої інформації для держави в умовах війни. В офісі генпрокурора додали, що із посадовцем співпрацювала його дружина. Вона проживає на непідконтрольній Україні території і працює в так званому Міністерстві доходів і зборів ДНР. Підозрюваного затримали в Києві. Йому вже повідомили про підозру, судитимуть за сприяння діяльності терористичної організації, передачу інформації та замах на розголошення державної таємниці. Загрожує чоловіку 15 років в'язниці з конфіскацією майна.